Доброго дня, це мій шоу-ріл. Шоу-тайм, дорогі мої, шоу-тайм. Не буду на ньому викаблучуватись і робити з себе ведучу. Добрий день, шановні телеглядачі. Це рубрика «Східні танці» на телеканалі «Рой». А розмовляю так, як є. Розкажу вам про свій акторський досвід. Кричали і стріляли, розмазуючи сльози по щікам. Я вступила до університету, але вступила на спеціальність психологія. Я універсальна особистість. Але я не здавалася. Я ходила на театральні курси і при університеті. Що мене потім знайомі дражнили: «Діктор, діктор». Потім я закінчила Канівське училище культури за спеціальністю кінофото-відеосправа, де була акторська майстерність. Я вивчала такий напрямок психотерапії, як психодрама. Тому різні етюдики – це теж те, що я пройшла. Також хочу вам продемонструвати уривки з поезії, яку я читаю. «Давай, Катерино, брата зустрічати!» Катерина подивилася та й заголосила: «Це не брат мій, це мій милий!» Знімалась у Київ вдень та вночі зовсім трошки. Все буде добре, в абзаці, в епізодичних ролях. Це миловидна, білокурая дівчинка з очаровательною улыбкой. Ну, словом, буду рада, якщо ви візьмете мене до уваги. Ось така я. До нових зустрічей!